Так, добрий день. Сьогодні ми продовжимо записувати з Оксаною Валентинівною практичний другий семестр алгебра та геометрія. Сьогодні у нас за планом виключаю відео. Практичне заняття номер 7. Жорданові нормальні функції, жорданові нормальні форми та функції від матриць. Так, і одразу трошки, от буквально пару слів, півречення про ці жорданові нормальні форми, навіщо вони не потрібні, і трошки буквально такого вступного речення. Наше, дивіться, ми говоримо, що у нас є векторний простір L над полем P, так? Аж ми на ньому задаємо лінійний оператор φ, який відображає L в L. І у нас є якийсь базис E оцього векторного простору L. І через цей базис ми хочемо знати, яка буде матриця лінійного оператора φ в цьому базисі. Тобто це буде якась матриця А. Це зрозуміло, так? Ось наш, скажімо так, з чого все розпочинається і що ми маємо. І тепер ми хочемо підібрати базис Є таким чином, щоб у нас вигляд цього матриці лінійного оператора Фі був найпростішим. Щоб у нас вигляд цього лінійного оператора Фі був найпростішим. Це найпростіший вигляд, про що ми з вами казали, так, я ось тут напишу, це якщо у нас буде матриця діагонального виду. Да? Тобто по головній діагоналі щось стоїть, якісь елементи під головною діагоналлю нулі і над головною діагоналлю нулі. І оце у нас буде наша мрія, тому що в цьому випадку лінійний оператор Фі влаштований дуже легко і просто. Значить, от якщо він має такий діагональний вигляд, то вектори базису вони будуть так званими власними векторами. Да? Значить, для них буде виконуватись ось така штука, що фі від вектора B, якогось ітого, да, буде дорівнювати лямбда іте на B іте. Де оці лямбда іті, вони стоять у нас по головній діагоналі. Так, з цим зрозуміло? Так. З цим зрозуміло. Але, ну, як ми вже переконувались на минулому практичному занятті, зокрема, не завжди у нас можна звести матрицю лінійного оператора Фі до діагонального виду. Для цього є, скажімо так, ну, мабуть, з точки зору студентів, на жаль, але з точки зору математиків, ура, є що досліджувати. Значить, є об'єктивні причини, які полягають в тому, що ми не завжди можемо звести до діагонального виду, але все одно от, хотілося б мати щось, ну якщо не діагональний вигляд, то щось таке, що, скажімо так, уніфіковує розгляд цих лінійних операторів. І оце щось, це є так звана Жорданова нормальна форма. Жорданова нормальна форма, про яку ми сьогодні будемо говорити. Значить, з чого вона починається? Вона починається з того, що якщо у нас є лінійний оператор Фі, значить, ми можемо знайти, власне, скласти характеристичний многочлен оцього лінійного оператора Фі і знайти власні числа або корені цього характеристичного многочлена. І от що у нас відбувалося? Да? Значить, якщо всі власні числа різні і кратності 1, і вони, їх стільки, що вони, що вони збігаються з розмірністю векторного простору n, то тоді все чудово, ми маємо лінійний оператор з простим спектром. Якщо раптово це не так, але їх все одно n, то ми хочемо, значить, щоб для кожного власного числа було стільки власних векторів, скільки, яка кратність цього
класного числа лямбда. Але знову ж таки, і це не завжди проходить. І от коли ми розглядаємо Жордану нормальну форму, ми вводимо таке поняття, як кореневі підпростори. Значить, це виглядає таким чином. Кожний векторний простір L розпадається в пряму суму. Так, значить, там ми писали, якщо власні простори знизу, то тут ми пишемо зверху. Значить, зараз, секундочку. Так, вибачте, півсекунди, зараз, щоб не... Зараз, півсекунди, бо... Так, вибачте, зараз, зараз знову все нормально, все збереглося. Так, значить, дивіться, ось у нас є так звані кореневі підпростори. Значить, ось вони, я просто позначення подивився, от лямбда 1 від лінійного оператора фі, да, плюс в від лямбда 2 від лінійного оператора фі, плюс і так далі. Значить, воно там в якесь лямбда кате від лінійного оператора фі. Причому от так розпадається наш векторний простір. І от ці оце В з верхнім індексом лямбда – це так звані кореневі підпростори. Ці кореневі підпростори, кожен кореневий підпростір В лямбда від лінійного оператора фі, він в свою чергу розпадається на пряму суму так званих циклічних підпросторів. Значить, С1 плюс С2 плюс і так далі, плюс С якесь L. І от цим циклічним підпросторам відповідає ланцюжок Жорданового базису. От якщо ми беремо циклічний простір С, то він влаштований таким чином. Він породжується векторами, наприклад, вектором B. Далі ми вже розглядаємо, от для власного числа φ, ми розглядаємо вектор псі з індексом лямбда, який дорівнює фі мінус лямбда епсилон. Ми розглядаємо цей вектор, значить, і ось тоді це у нас буде псі з індексом є від b, псі квадрат з індексом є від b і так далі. Ось це у нас така будова векторного простору, якщо на ньому заданий лінійний оператор φ. І от на цьому циклічному просторі матриця лінійного оператора псі, вона має вигляд, от псі на оцей циклічний простір С, вона має вигляд такий 0, 0, 0, а отут стоять одиниці. От. Ну, оце коротенько після подивитися ще лекції, передивитись, можливо, ще оцей момент. Це така загальна схема. Ми тепер повертаємось до нашої практичної роботи. Там вже будемо дивитися і це все обговорювати. Значить, у нас сьогодні практичне заняття номер 7. Жорданові функції та функції від матриць. Переходимо. Значить, у нас сьогодні 9 задач. Перша задача, вона найскладніша в плані того, що от, треба розібратися з першою задачею, всі решта, тут 6 прикладів першої задачі, всі решта, вони вже
просто випливають з розуміння першої задачі. От перша задача, значить, знайти Giordano нормальну форму та матрицю переходу Т до Giordano базису для матриці А. Тобто ми на матрицю А дивимося як на матрицю лінійного оператора фі в деякому базисі є, і ми маємо знайти Giordano нормальну форму. Ну і тепер поїхали. Значить, що приклад А. Матриця А – це у нас лінійний оператор фі, заданий в деякому базисі є. Тобто він виглядає ось таким чином. Складаємо характеристичне рівняння многочлена, так як ми робили і на минулому практичному. Значить, ще раз нагадаю, що характеристичне рівняння лінійного оператора фі, воно збігається за означенням з характеристичним рівнянням матриці А цього лінійного оператора в деякому базисі. І це є визначник матриці А мінус ТЄ, де є це одинична матриця. Тобто від матриці А відрізняється тим, що ми по головній діагоналі відняли елемент Т. Усюди. Так, всім зрозуміло, да? Так. От. І обчислюємо визначник. Ну, тут зрозуміло, визначник у нас трикутної форми, значить, він обчислюється легко і просто, це добуток елементів по головній діагоналі. Значить, ми отримуємо один корінь Т дорівнює мінус 2 і кратності 4. Значить, ще такий момент, про який, ну, тут, скажімо так, ми в учбових цілях. Значить, ми розглядаємо от поки що лінійні оператори над полем дійсних чисел. І усюди у нас тут будуть такі так підібрані лінійні оператори, що ми будемо завжди мати, що вони будуть мати n коренів з урахуванням їх кратності, n дійсних коренів. Ну, насправді, вся ця теорія переноситься і на лінійні оператори над полем комплексних чисел, але то вже тема трошки інша. Ну, ми її поки не розглядаємо. І так, значить, Т дорівнює мінус 2 корінь кратності 4. Значить, ми вводимо до розгляду лінійний оператор оцей ПСІ з індексом мінус 2. Оцей індекс мінус 2 вказує на значення оцього власного числа, да? А щось ПСІ мінус 2, і це він будується як фі мінус оце лямбда на епсилон. Ну, це Т на епсилон. Ось таким чином. Ми розглядаємо це лінійний оператор. Б з індексом мінус 2 – це його матриця в цьому базисі є. Тобто ми маємо просто додати двійку по головній діагоналі, і ось ми отримуємо таку матрицю. Тепер далі. Що нам з цієї матриці? З цієї матриці ми маємо знайти ранг. Ну, тут, вочевидь, ранг дорівнює 3. Ось один у нас буде елемент, ось другий елемент, ось третій елемент, який буде давати ранг дорівнює 3. Да, ось ми звели до ступінчастого вигляду, і кількість сходинок, їх 3. Це буде ранг оцієї матриці. І тепер з цього нас цікавить саме не ранг, а нас цікавить дефект цієї матриці. А дефект обчислюється це розмірність усього простору мінус ранг цієї матриці. Значить, в нашому випадку 4 мінус 3 – це дорівнює 1. І оцей дефект, який дорівнює 1, це вказує на кількість жорданових клітин, які відповідають оцьому власному числу мінус 2. Значить, в нашому випадку це одна жорданова клітина. І оскільки кратність кореня лямбда дорівнює 4, то це буде жорданова клітина розмірності 4. 4 на 4. І оскільки у нас цих інших власних значень нема, то на цьому по факту дослідження
ось цього лінійного оператора завершується у тому плані, що ми вже можемо подати Жордано нормальну форму матриці А, да, або цього лінійного оператора. Тобто це одна Жорданова клітина розмірності 4 з власним числом мінус 2. І ось так вона виглядає. І тепер оцій Жордановій клітині відповідає циклічний простір. Ось цей циклічний простір, оцей ланцюг Жорданового базису. Але ми на ці вектори діємо не лінійним оператором фі, тим, яким задано, а лінійним оператором псі мінус 2. Ось цим лінійним оператором псі мінус 2. Ось такі моменти. Да? Тобто матриця оцього лінійного оператора псі мінус 2, ось вона. Ну от це, скажімо так, те, що треба прийняти. Ми шукаємо Жорданову нормальну форму ось таким чином, да, відрізняється тим, що ось тут у нас з'явилися оці мінус 2. І оце наш Жордановий ланцюг. І от його ми маємо знайти, оці вектори B1, B2, B3, B4, і вони будуть утворювати Жордановий базис, той, який нам треба знайти. Далі, що тут ще? Значить, під дією лінійного оператора псі з індексом мінус 2 вектор B1 переходить в нульовий. Ну, дивіться, іншими словами, от ще злетіло. Ще раз, от що таке вектор B1? Вектор B1 – це наш власний вектор. Ми беремо фі від вектора B1, і це дорівнює мінус 2, B1. Ми можемо продовжити написати, що це дорівнює, чому це дорівнює? Мінус 2 епсилон від B1. Тобто епсилон – це одиничний оператор, який переводить кожен вектор сам себе. Тепер ми можемо все перенести в праву частину і записати, що фі від B1 плюс 2 епсилон від B1 – це дорівнює 0 вектор. І тепер за властивостями операції над лінійними операторами ми можемо записати, що ми маємо лінійний оператор фі плюс 2 епсилон від вектора B1 і це дорівнює 0 вектор. А оцей оператор, тобто ми вводимо тепер до розгляду лінійний оператор псі з індексом мінус 2, який дорівнює фі плюс 2 епсилон, ось те, що ми написали ось тут, так? Тобто ми маємо псі з індексом мінус 2 від B1 дорівнює нулю. Тобто вектор B1 лежить в ядрі оцього лінійного оператора псі з індексом мінус 2. І ось так ми будемо шукати оцей вектор. От, значить, ось він так діє. І ми завжди розглядаємо цей оператор псі з індексом мінус 2. Значить, ось у нас цей ланцюг B4 під дією лінійного оператора псі. Ну, якщо не буде мати значення оце власне число, то я буду просто опускати, не казати псі з індексом мінус 2. Значить, B4 під дією лінійного оператора псі переходить вектор B3, B3 під дією лінійного оператора псі переходить вектор B2, B2 під дією лінійного оператора псі переходить вектор B1, B1 під дією лінійного оператора псі переходить в 0. Тобто оператор псі у нас є нільпотентним. Тобто, якщо ми будемо багато разів застосовувати псі до будь-якого вектора, ми будемо отримувати 0. Оце те, що ми повинні розуміти. Так, ну і я думаю, що тут можна очищувати вже. Значить, і шукаємо Жордановий базис B1, B2, B3, B4 та матрицю переходу Т від базису Є до цього базису Б. Значить, у нас є два способи. От перше – це універсальне, яким ми будемо користуватися завжди, коли не можна буде користуватися другим способом.
І він полягає ось у чому. Що, так як я і казав, вектор B1, він лежить в ядрі лінійного оператора Псі з індексом мінус 2. Mm-hmm. Ось так і написано. Вектор B1 утворює базу з простору ядра ось цього лінійного оператора Псі з індексом мінус 2. І це, насправді, оце ядро, це є власний підпростір лінійного оператора Фі. Тобто це множина всіх тих векторів, які є власними з власним числом мінус 2. Так. І от ми шукаємо. Тобто що для цього ми робимо? Лінійний оператор задається у нас ось цією матрицею, точніше, ну, це оператор ПСІ. Дається цією матрицею. Нам треба знайти ядро, тобто ми складаємо систему, де у нас ось стовпчик прирівнюється до нуля, да? Система лінійних однорідних рівнянь. Ми розв'язуємо систему лінійних однорідних рівнянь. Ось ми її розв'язали і шукаємо фундаментальну систему розв'язки. Отримуємо вектор B1. Отримали вектор B1. Отже, ми знайшли вектор B1, той, який підіє лінії. Тобто, ну, насправді, ми робимо те, що ми робили на попередньому практичному занятті. Ми шукаємо вектор B1, це просто є не чим іншим, як власним вектором лінійного оператора Фі. Тобто, як ми це робили минулий раз, так ми робимо і в цей раз. Тут нічого, скажімо так. Нового немає. Так, нового поки немає. А тепер, як ми шукаємо вектор B2? А вектор B2 ми шукаємо як такий, який відображається в вектор B1 під дією лінійного оператора Псі з індексом мінус 2. Тобто, ми шукаємо такий вектор B2, на який ми діємо лінійним оператором Псі, отримуємо вектор B1. Тобто, тепер ми отримуємо систему, та ж сама система, тільки стовпчик вільних членів замінився на координати вектора B1. Угу. Розв'язуємо цю систему. І що ми бачимо? Значить, знову ж таки, ну, тут у нас немає фундаментальної системи розв'язків. Так? Тут у нас немає фундаментальної системи розв'язків. Тут у нас є просто загальний розв'язок. Загальний розв'язок, ну, давайте ми його обозначимо, ну, зараз, наприклад, вектор F. Як він виглядає? X1, 1, 0, 0. Правильно? Ось так він виглядає. Mm-hmm. X1 – це будь-яке дійсне число. Ми можемо брати X1 будь-яким числом, але простіше за все взяти, коли X1 дорівнює нулю. Тому що чим більше нулів, тим простіше. Можна було б взяти одиницю, нам найголовніше, що вектор B2, він має бути не нульовим. А він і так вже не нульовий, бо X2 дорівнює одиниці. Отже, ми можемо брати будь-яке значення, надавати вектору X1, але простіше за все взяти X1 дорівнює нулю. Тому що багато векторів переходять в вектор B1 під дією лінійного оператора Псі. А нам треба будь-який з них. Найпростіше це, коли ми беремо x1 дорівнює 0. Ось це ми тут і позначили. Тобто ми беремо вектор B2, ось такий 0, 1, 0, 0. Тепер далі. Знову ж таки, за цим ланцюжком нам відомий вектор вже B2. Да? Значить, дивіться, ми знайшли B1. Ми тепер знайшли B2 як прообраз вектора B1 під дією лінійного оператора Псі. Тепер B3 як ми шукаємо? Таким же самим чином, як вектор, який є прообразом вектора B2 під дією лінійного оператора Псі. Тобто, знову ж таки, складаємо, система та ж сама, тільки помінявся стовпчик вільних членів. Ось. Та, так само у нас вже є X3, яке відмінне від нуля. Значить, x1 можна взяти рівним нулю, і ми отримаємо не нульовий вектор b3. І вектор b4, знову ж таки, ми шукаємо як прообраз вектора b3. Mm-hmm.
І знову ж таки, оскільки у нас вже x3 не нульовий, да, x4 не нульовий, то x1 ми можемо взяти рівним нулю і отримаємо вектор b4 ось в такому вигляді. Тоді що ми маємо? Ось наша матриця переходу. Це ось тут зверху записані координати. Оце B1, B2. Зараз запишу. Значить, оце у нас що таке? Оце вектор B1, оце вектор B2, оце вектор B3, оце вектор B4. Їхні координати, да, записані у стручку. Матриця переходу. Ну, ми про них вже говорили. Усі попередні заняття про матрицю переходу. Тому я сподіваюся, це все легко і просто. Так? На щось ми це зробили. І тепер перевірка. Знову ж таки, для того, щоб не шукати t в мінус першому, ми користуємося формулою для перевірки t на g дорівнює at. Ну, тобто А стоїть на першому місці, значить АТ дорівнює Т на G. Ну, можна так. Просто, щоб як запам'ятати, що АТ, А на першому місці, Т на другому. Ну, можна багато яких абревіатур придумати під АТ. АТБ, АТО, що у нас там ще було в Україні. Ну, я маю на увазі, що А стоїть перед Т, а Т перед другою матрицею. Так, і тепер перевіряємо, що Т на G дорівнює А на Т, тобто все збігається, отже все ми знайшли правильно. Наша Джордано нормальна форма ось у нас. Ось те, що було, ось матриця А, да? Та, що була. Тобто ось до Джордано нормальної форми нам зажала ось ця мінус одиниця. А ось Джордано нормальна форма, да, вже все в порядку. Все виконується. Оце перший спосіб. Тепер спосіб номер два. Значить, він для оператора з єдиним власним числом. Це він для оператора з єдиним власним числом. Значить, ось тут я, можливо, ще зроблю, просто щоб було зрозуміло. У нас ланцюжок був який? B4 переходить в B3. B3 переходить в B2, B2 переходить в B1, B1 переходить внутрь. І все це під дією лінійного оператора ПСІ з індексом мінус 2. От індекс мінус 2 я писати з вашого дозволу не буду. Ну, мінус 2 це означає, якому власному числу ми воно відповідає. Так от тепер подивіться, що у нас... виходить. Що у нас виходить? Так. Якщо ми візьмемо і застосуємо, от напишемо вектор B4 і до нього тричі застосуємо лінійний оператор ПСІ, то куди перейде вектор B4? От після першого, після першого застосування він перейде в B3, потім ми ще раз застосували, перейде в B2, потім ще раз ми застосували, він перейде в B1. Правильно? Якщо ми застосуємо 4 рази, то він перейде в 0, і у нас все буде переходити в 0. Тепер дивіться, а що буде відбуватися з векторами B3? B3, якщо ми 3 рази застосуємо, B2, якщо ми 3 рази застосуємо, B1, якщо ми 3 рази застосуємо, оце оператор ПСІ, він перейде куди? В 0. Так. Так? Так, так. І от тепер дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо знайти матрицю лінійного оператора ПСІ в третьому степені. Значить, спочатку ми шукаємо ПСІ в степені 2.
Це просто матрицю B піднести до квадрату. Ось ми її піднесли до квадрату матрицю B. Потім ми її підносимо до кубу. Це буде матриця лінійного оператора псі в третьому степені. Ось вона буде така. І ось тут написано, що це воно означає. Значить, наш базис є 1, є 2, є 3, є 4. І ось його образи. Да? Тобто зверху це образи векторів базису. Так от тепер подивіться уважно, як працює лінійний оператор ПСІ-3. Він вектор B4 переводить в B1, а всі решта вектори він переводить в 0. Угу. Точно. Да. Так от, дивлячись на цю матрицю, який у нас не нульовий вектор? Це ось цей не нульовий вектор. Правильно? Да. А інше нульові. Вот. Значить, це що означає? Що за вектор B1? За вектор B1. Ми можемо взяти який вектор? Є 1. Так, чекайте. Ну так, да, за вектор B1 ми беремо Є1. А який вектор перевів в ненульовий вектор? Ось вектор Є4. B4. Тобто це дорівнює вектор B4. Тобто B4 дорівнює Є4. А за B1 можна взяти Є1. Так? Да. А тоді дивіться, що таке вектор B3? Що таке вектор B3? За цим це ми маємо на вектор B4 подіяти лінійним оператором ПСІ. Угу. А це можна як знайти? Ось так, зараз. Давайте я тут зітру, тому що щоб подивитися на... А, можна було не витирати. Тепер дивіться, як працює ось вектор наш... ось у нас ланцюжок, ось наша матриця B. Да? Значить, ось тут ми казали, що у нас виходить B4 дорівнює Є4, да? B1 дорівнює Є1, правильно? Да. А тепер куди переходить вектор B4? Куди, от якщо подіяти ПСІ на B4, то це буде що таке? Це буде ПСІ від Є4. B3. А, від Є4. А це буде останній стовпчик, ось він іде. Правильно? Да. Тобто це буде вектор з координатами 0, мінус 1, 1, 0. Правильно? І тепер, якщо ми це ми отримали вектор B3. А тепер запам'ятали його, да? Ось наш B3 0, мінус 1, 1, 0. Повертаємось назад сюди. Ось він, B3 0, мінус 1, 1, 0. Ось він. Правильно? Угу. А тепер дивіться, а щоб отримати вектор B4, ще раз я намалюю цей ланцюжок, значить B4, B3, B2, B1, 0, да? Ось ПСІ, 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 ПСІ. А тепер дивіться, щоб отримати вектор B2, що я маю зробити? Я маю на вектор B4 подіяти двічі оператором ПСІ. Тоді я отримую вектор B2. ПСІ в квадраті. Так. Але матриця ПСІ в квадраті у нас знову ж таки є. Ось вона тут написана. Ось вона. Ага. Так, значить, а за вектор B4 ми беремо який вектор? Є 4. Так, значить, ось наше ПСІ в квадраті від Є 4. Правильно? А що ось це буде наш вектор, який? B2.
Отже, наш b2, ось він дорівнює мінус 1, 1, 0. Тобто все ми знайшли. Оці три вектори ми знайшли. І записуємо матрицю переходу. Так, да, і записуємо матрицю переходу. Тобто їх записуємо у стовпчик. Один, Б2, Б3, Б4. Так. Да. І знову робимо перевірку. І все добре, все нормально. І висновок, який зауваження. Ось зауваження, що так як ми зайшли в перший спосіб, другий спосіб, і в першому способі це було очевидно, що там, змінюючи оці ікси, можна було брати різні вектори, ми б отримували різні базиси. Да? Значить, відповідь може бути різною. Тобто цей жордановий базис шукається різними способами. Жорданова нормальна форма, вона одна, а базис можна шукати багатьма способами. І тому обов'язково при виконанні усіх завдань після знаходження матриці переходу Т треба робити оцю перевірку. Тому що якщо перевірку зроблено не буде, ну, вважається, що базис не знайшли. Так, є питання з цього приводу? Все зрозуміло. Так, тепер далі. Кожен наступний приклад – це певна модифікація попереднього прикладу. Значить, ті моменти, які ми вже обговорювали, я буду проходити трошки швидше. Значить, маємо корінь кратності 4, так само. Він 1, кратності 4, все добре. Тепер далі. Розглядаємо матрицю B2 лінійного оператора ПСІ з індексом мінус 2. Ось вона виходить така. Шукаємо ранг, очевидно, тут ранг дорівнює одиниці. Ранг дорівнює одиниці. І дефект дорівнює розмірність простору 4 мінус ранг матриці дорівнює 3. Зрозуміло. Значить, ця трійка означає, що у нас є 3 жорданові клітини, розмірність яких в сумі дає кратність кореня, тобто розмірність яких буде 4. Значить, тобто це 4 треба розбити на 3 доданки. А 4 розбити на 3 доданки – це лише 2 плюс 1 плюс 1. Ось 2 плюс 1 плюс 1. І ось у нас іде, ось у нас оце жорданова клітина розмірності 2, оце жорданова клітина розмірності 1, і оце інша жорданова клітина розмірності 1. Оце цей запис, то, що він означає. Це зрозуміло, так? Да. Оцей, якщо 3, але їх вони мають давати розмірність 4, значить це може бути лише 2 плюс 1 плюс 1. Тепер рухаємось далі. Перші жорданові клітині, ось ці, відповідає, це жорданова клітина порядку 2, значить їй відповідає ланцюжок довжини 2. Ось він. Так. Значить, причому дивіться, у нумерації де ось вектор B1, він переходить нульовий. Тобто ось у нас тут цей перший рядок підписується вектором B1 і він є власним. Тому що це у нас лінійний оператор, ми розглядаємо лінійний оператор φ. А працюємо з лінійним оператором ps. Значить, ось ланцюжок з двох векторів B1, B2. Тобто B1 переходить 0, B2 переходить B1. Для жорданових клітин довжини 1, це просто буде оцей ланцюжок довжини 1, да? Тобто одна стрілочка. І ось для цього, для цієї жорданової клітини, це буде просто ось так, B4. Значить, що ми можемо сказати? Вектори B1, B3 і B4, вони будуть власними векторами лінійного оператора φ. Чому? Тому що вони під дії лінійного оператора ПСІ переходить в нуль. І ми можемо, значить,
ми маємо знайти оці вектори B1, B2, B3, B4. І вони будуть утворювати, значить, із оці вектори B1, B3, B4, вони будуть утворювати базис ядра лінійного оператора ПСІ. Тобто вони будуть власними векторами лінійного оператора ПСІ. Вот. І ще один момент, про який ми маємо пам'ятати, розуміти його, вектори B1, B3 і B4, вони не є рівноправними. Чому? Вектори B3 і B4, вони між собою рівноправні, а вектор B1 не рівноправний з ними. Чому? Тому що він має прообраз. Вектор B1 має прообраз. Вектор, його прообразом є вектор B2. А вектори B3 і B4 не мають прообраза при дії лінійного оператора ПСІ. І оце є важлива річ, яку слід запам'ятати. І так, ми шукаємо ядро лінійного оператора ПСІ в мінус 2. Тобто це ми шукаємо вектори, по суті, B1, B3 і B4, які переходять в нуль. Тобто ми шукаємо класні вектори. І ось ми розв'язали систему, ось її розв'язок, і ось наш загальний вигляд. Якби ми робили просто, як ми шукали в попередньому практичному занятті, ми просто взяли би фундаментальну систему розв'язків, яка складається з трьох векторів. Для них би, ну, взяли би, знайшли б і на цьому певним чином все зупинилося. Але ще раз і ще раз вектор B1, він у нас нерівноправний з усіма, тому що він має прообраз. Значить, що ми робимо? Ми беремо вектор F, який в загальному вигляді, і будемо шукати його таким, щоб він мав прообраз. Значить, ось ми складаємо систему. Значить, ми діємо, це матриця лінійного оператора ПСІ, ось вона зліва. Тепер беремо вектор F, значить, він має прообраз, тобто ця система повинна мати розв'язок, да, вона має бути сумісною. Так? Ця система має бути сумісною. Да-да, тут якраз вся справа в тому, що дуже добре треба розуміти системи лінійних однорідних рівнянь, сумісність, тобто те, що ми вчили в першому семестрі. Воно от такий матеріал. Значить, ми, система має бути сумісною. А тепер дивіться, коли система буде сумісною? Коли оці коефіцієнти будуть рівні нулю. Так. Правильно? Значить, ми отримаємо ще одну систему лінійних однорідних рівнянь. Це у нас була не просто система лінійних рівнянь, ми отримаємо ще одну систему лінійних однорідних рівнянь. Розв'язуємо її. Шукаємо її фундаментальну систему розв'язків. Ось я спеціально написав ці змінні альфа, бета і гамма зверху, щоб ви розуміли, що це для неї фундаментальна, тобто це для цих змінних фундаментальна система розв'язків. Тобто це для цього рівняння. І от тепер ми вже готові, тобто підставляючи оці альфа, бета і гамма, ми готові вказати один вектор, який ми візьмемо за вектор B1. Тобто ось ми підставляємо ось, ну по суті ось у нас координати вектора F вказані, ось вони, F у стовпчик. От при цих значеннях альфа, бета і гамма ми отримаємо вектор B1. Значить, бета, точніше, перша координата дорівня альфа – одиниця, друга координата – бета – мінус одиниця, третя координата – мінус 3 бета плюс 2 гамма. Мінус 3 бета – це 3, плюс 2 гамма – це мінус 2, значить, отримуємо 1. Ось 1, да? І ще гамма, просто гамма дорівнює мінус 1, ось ми написали. Мінус 1. Ось це ми знайшли вектор B1. Угу. Вот.
І тепер за вектор B2 ми тепер маємо взяти довільний прообраз вектора B1 при дії лінійного оператора ψ-А. Тобто за ми підставляємо тепер замість вектора F оці вектор B1. Тобто ми знову ж таки приходимо до цієї системи, ось до цієї системи тільки з конкретними значеннями, да? Вона у нас буде яка система? Це буде система, значить, якщо тут стоять 0, тут буде 0, правильно? Тому що ми так підбрали альфа, бета і гамма, і тут буде 0, то наша система отримається яка? 3х2 плюс х3 мінус 2х4 дорівнює альфа у нас дорівнює одиниці, так? Да-да. А х1 у нас буде яким? А х1 буде будь-яким, тому що на нього ніяких обмежень Немає. Так, зараз, стоп. Ну от, оскільки, все, я зрозумів. Оскільки у нас має бути, я думав, тут все покласти за 0, х1 дорівнює не нулю, так не вийде, да? У нас має отримати одиницю, да? Значить, х3. Ми покладаємо ось вона рівне одиниці. Ось вона. Правильно? Yeah. Х2, х4 рівні нулю, і х1 також довільне рівне нулю. Тобто ми отримали B2 не нульовий вектор. Але він влаштований якомога простіше. Тобто там максимум нулі. Mm-hmm. Ось ми отримали вектор B2. А тепер вектори B3, B4 ми маємо взяти які? Що таке? Так, з цим розібралися з вектором B2? Так. Розібралися. А тепер дивіться, який ми маємо взяти вектор B3, B4? Вони мають бути з цього розв'язку, але вони мають бути лінійно незалежними розв'язками з попередньої системи 8. І ось ми можемо взяти, наприклад, давайте ще раз я напишу, щоб тут побачити, розібратися. Значить, дивіться, ось наш вектор F. Ось вектор F, загальний вигляд. Альфа, бета, мінус 3, бета, плюс 2, гамма. І гамма. Правильно? Ось наш вектор F. Наш вектор B1, який ми знайшли, це буде 1, 1, 1 мінус 1, 1 мінус 1. 1 мінус 1, да. B2 має бути якісь значення. 0. Ага. І B3 має бути якісь значення. Так от, система векторів B1, B2, B3, вони мають братися звідси, і щоб у нас були лінійно незалежні. А тепер дивіться, що ми взяли? Альфа, бета і гамма. Ось вони лінійно незалежні. Наші, ми можемо знайти, да. B3, вибачте, тут не, тут не B2, а B3, а тут не B3, а B4. B3, B4, так? Да? Значить, тепер дивіться, що ми можемо взяти, щоб був лінійно незалежний. Альфа покласти одиниця, а решта нулі, да, і тоді тут буде 0. І ось ви отримали вектор B3. А вектор B4 ми можемо, наприклад, гамма покласти одиниця, альфа і бета нулю, і тоді тут буде 2. І оці вектори, ось вони, B3, B4, вочевидь, вони лінійно незалежні. І вектор B1, він буде лінійно незалежний, тому що у нього бета дорівнює відміна від нуля, а у B3 і B4 бета дорівнюють нулю. І ось ми знайшли всі 4 вектори, B1, B2, B3, B4. Так, я очищую. Значить, знову ж таки, записали матрицю переходу Т, зробили перевірку. Все добре, все чудово. Другий спосіб. Значить, ще раз от, намалюю тут схемку. Значить, схемка виглядає яким чином? B1,
P1 переходить в 0, P2 переходить в B1, B3 переходить в 0 і B4 переходить в 0 під дією лінійного оператора ПСІ. З індексом мінус 2. Так от тепер дивіться, що у нас виходить. Ми знаємо матрицю лінійного оператора ПСІ? Знаємо. Знаємо. І дивіться, що у нас виходить. У нас під дією лінійного оператора ПСІ тільки один вектор переходить в ненульовий. Це B2. Так, це B2, він переходить в ненульовий. Але за вектор у нас в ненульовий переходять тут і Е2, і Е3, і Е4. Але ми візьмемо за, здається, за B2, ми візьмемо вектор Е3. Чому? Тому що у нього для вектора B1 буде найпростіший вигляд. B3, дивіться, оці всі вектори, вони колінарні між собою. Оцей ПСІ від Е4, це треба помножити оцей на мінус 2, а цей треба помножити на 3, щоб ПСІ від Е3 треба помножити на 3, щоб отримати ось цей. Тому ці вектори, оці стовпчики влаштовані складно, тому ми їх не беремо. А цей трошки простіше. Ну, зрозуміло, з одиницями працювати легше, ніж з двійками, так? Значить, тому ми можемо одразу, значить, це знову ж таки, це другий спосіб для оператора з єдиним власним числом. Значить, тому вектор B2 і B1 ми можемо визначити одразу. B2 – це вектор Е3, ось він, а B1 – це той вектор, куди він переходить. Ось він. А вектори B3 і B4 шукаємо таким же самим способом, як і в попередньому випадку. І вони дають ті ж самі, той же самий набір векторів B1, B2, B3, B4, тому тут перевірки немає. Тобто так само, як і попередньо. Так. Зрозуміло, далі. Питань немає. Нема. Тепер вектор, приклад C. Рухаємось далі, значить, знову ж таки, отримаємо корінь кратності 4, так? Відрізняється від попереднього, що ранг матриці B2, у нас дорівнює 2. Дефект дорівнює 2. Тобто це означає, що у нас буде 2 жорданові клітини. Але число 4 на 2 розкладається яким чином на суму 2 доданків? Це або 3 плюс 1, або 2 плюс 2. І отут у нас вже неоднозначність. Тобто ми не можемо от просто так визначити. Але у нас є формула, в лекціях вона також є, формула про кількість жорданових клітин порядку К. І ось вона, це треба, ось якщо у нас B лямбда, це наша матриця оцього лінійного оператора ПСІ з індексом лямбда, то кількість жорданових клітин порядку К, це треба от піднести до степеня К мінус 1, до степеня К і до степеня К плюс 1, знайти ранги і скористатися ось цією формулою. Що ми можемо зробити тут? Ми можемо взяти К дорівнює одиниці. Якщо ми беремо К дорівнює одиниці, то тут у нас перетворюється B в степені 0, а B в степені 0 – це одинична матриця. Будь-яка матриця в степені 0 – це одинична матриця. Ну, крім нульової, очевидно. Отже, дивіться, що нам за цією формулою треба зробити, якщо ми шукаємо для одиниці? Треба знайти в степені 0, це одинична матриця, да? В першому степені у нас відомо, і нам треба знайти B квадрат, ранг матриці B квадрат. Значить, ми шукаємо матрицю B квадрат, ось ми її знайшли. Її ранг, очевидно, дорівнює одиниці. Ранг матриці B нульове дорівнює 4, підставляємо
4 мінус 2 на 2 і плюс 1 отримаємо 1. Тобто кількість жорданових клітин порядку 1 у нас 1. Тобто це що означає? Це має місце цей варіант перший. Якби у нас... На 2 і 2, да? Якби ми тут отримали 0, то ми б мали б другий варіант. Тобто у нас не було б жодної жорданової клітини порядку 1. Ми б отримали, якби ми тут отримали б або одиницю, ось одиницю отримали, або нуль, тоді це означало, що мав би місце другий випадок. Значить, для першого випадку, який наш, ось, ми маємо такий ланцюжок, да? Тобто перший жоданої клітині порядку 3 відповідає ланцюг довжиною 3. А тут ланцюг довжиною 1. І насправді все, як і в попередньому випадку, вектори B1 і B4, вони беруться з ядра лінійного оператора ПСІ, але вони між собою нерівноправні. Чому? Тому що B1 має прообраз, а B4 прообразу немає. Немає. Тобто все, що ми робили в тих попередніх прикладах, так само ми і робимо. Значить, ось воно розписано. Значить, універсальний спосіб, так само ми шукаємо загальний розв'язок, тобто ми шукаємо усі вектори, які переходять в нуль. З цих усіх векторів ми вибираємо той вектор, який має прообраз. Це буде вектор B1. Значить, його прообраз шукаємо, це вектор B2. А вектор B3 є прообразом вектора B2. Значить, та ж сама система, тільки замість стовпчика для вектора B1, ми пишемо стовпчик для B2, шукаємо його і шукаємо вектор B3. А вектор B4 беремо лінійно незалежний з вектором B1. Тобто все ті ж самі елементи, що ми робили перед цим в попередніх задачах, так само і тут. Наші чогось записали матрицю Т, перевірку зробили, все чудово. Тобто ми все зробили правильно. Так, давайте далі. Питань немає. Далі. Другий спосіб, коли у нас лінійний оператор з єдиним власним числом. Значить, ми що можемо зробити? Дивіться ще раз. Я ось тут намалюю ще раз схемку, да? Значить, вона виглядає яким чином. B1 переходить в 0, сюди переходить B2, B2 переходить в B1, да? І B3 переходить в B2. А B4 переходить в 0. І оце підія лінійного оператора ПСІ. ПСІ, ПСІ, ПСІ. Всі. Так от тепер дивіться, що у нас виходить. Якщо я буду діяти на вектор двічі, да, лінійним оператором ПСІ, то що в мене вийде? Вектор B3 під дією оператора ПСІ квадрат перейде куди? B1. B1. А всі інші вектори B1, B2 і B4 під дією лінійного оператора ПСІ квадрат перейдуть в нуль. Угу. Правильно? Да. Значить, що ми робимо? Ми шукаємо ПСІ в квадраті, матрицю, і дивимось. Значить, бачите, у нас всі вектори, вони, усі стовпчики у нас пропорційні. Угу. Так? Так склалося, да. Да, і, значить, це що означає? За вектор B3 ми можемо взяти будь-який вектор. Значить, дивіться, ну, давайте так, оці стовпчики ми відкидаємо, тому що вони непрості, ну, в певному сенсі, да? У нас залишається два однакових. А з цих двох однакових, ну, знову ж таки, мабуть, простіше взяти з меншим індексом, да? Значить, це викреслюємо. Значить, що у нас виходить? За вектор B3 ми беремо вектор E1, правильно? Угу. А він переходить в який вектор? А він переходить в оцей вектор. Оцей беремо за вектор B1.
А вектор B2 – це що таке? Це образ вектора B3. А вектор B3 – це що таке? Це вектор E1. Тобто це означає в тій попередній матриці B, просто в першому степені, треба взяти перший стовпчик. А перший стовпчик там має координати мінус 1, 0, 1, 0. От давайте я подивлюся. Зараз я це витирати не буду. Ось мінус 1, 0, 1, 0. Де у нас матриця B? Ось матриця B, мінус, ось мінус 1, 0, 1, 0. Оце перший стовпчик. Оце ж він і є образ вектора Е1. Ось так. О. Да? Ось це є вектор B2, да? Ось. Вектор B2. А вектор B4, знову ж таки, так як і в попередньому, він має утворювати лінійно незалежну систему з вектором B1. Тобто шукаємо з цією умовою. Тобто систему ми все одно маємо розв'язати і знайти вектор інший, який береться з ядра. Так, є питання з цього приводу? Їх нема. Немає. Немає. Далі, тепер приклад D. Чим він відрізняється від попереднього прикладу? Тим, що ми отримуємо, що тут у нас буде жорданових клітин порядку 1, не буде. Тобто це має місце другий випадок. 2 на 2. Так, да, 2 плюс 2. Угу. Значить, тут схема буде ось така. І це, мабуть, певним чином найпростіша схема. Чому? Тому що вектори B1 і B3, вони будуть рівноправними в цій схемі. Вони будуть рівноправними в цій схемі. Значить, знову ж таки, шукаємо ядро. Значить, тут ми можемо насправді вже ні про що не піклуватися. Тобто беремо просто фундаментальну систему розв'язків. Ось вона, B1 і B3. А потім ми складаємо систему з їх цих прообразів. Ну, тобто складаємо дві системи, виконуємо одні ті ж самі елементарні перетворення і маємо, відповідно, для вектора B1 маємо ось такий розв'язок, для вектора B3 маємо ось такий розв'язок. Ось це для вектора B1 розв'язок, ось це для вектора B3. Значить, знову ж таки, беремо довільний ненульовий розв'язок. Для вектора B1 це буде вектор B2, а для вектора B4 це буде ось це. Зрозуміло. Робимо перевірку. І другий спосіб. І другий спосіб. Значить, для оператора з єдиним власним числом. Значить, оскільки образ породжується, образ оператора фі породжується двома векторами, це якими векторами? B1 і B3, да? Так, зараз, секундочку. Ага, тут це у нас є, значить, я ще раз просто намалюю тут схемку. Значить, дивіться, ось B1 в 0, тут B2, да? B3 в 0, і тут B4, да? Значить, тут у нас отсюди оператор псі. Да, значить, що у нас виходить? Вектори B1 і B3 це породжують що? Не породжують образ лінійного оператора ПСІ. А тепер дивіться, що у нас виходить. Значить, тут ми бачимо, що ми бачимо? Дивіться, от, наприклад, перший стовпчик і третій стовпчик, вони пропорційні. Правильно? Значить, це можна викреслити, точно він не буде породжувати. І цей четвертий стовпчик є пропорційним до першого. Угу. Правильно? З коефіцієнтом мінус 5. І його так викреслюємо. А от залишається у нас два непропорційних стовпчики. Перший і другий. Значить, тоді за вектор B2 беремо вектор Е1. Ось
Ось є один. А за вектор B4 беремо вектор E2. Угу. За їхні образи беремо, за вектор B1 образ, беремо оцей стовпчик. Оце у нас стовпчик B1, правильно? Оце стовпчик у нас B3. А це у нас буде B2, а це у нас буде B4. Угу. Зрозуміло. Тобто, от, наприклад, в цьому випадку не треба нічого розв'язувати, ніяких систем, просто от з матриці одразу все видно. Все видно. Ну, це той випадок, коли другий спосіб тут, ну, простий і дуже ефективний. Швидко все робиться. Ну, так само, значить, знову ж таки, от я зробив перевірку, все нормально, все зійшлося. Так, поїхали наступні два випадки. Це у нас випадок є, коли у нас вже власні корені, декілька власних коренів. Угу. От є Т1 корінь кратності 3, да, ось у нас степені 3, да, угу. Є Т2 корінь кратності 1. Тепер працюємо з першим коренем кратності 3. Значить, складаємо матрицю B2, шукаємо її ранг. Її ранг дорівнює 3. Значить, дефект матриці B2 дорівнює 1. Значить, це означає, що у нас буде одна жорданова клітина. Да? Значить, цьому власному числу мінус 2 буде відповідати одна жорданова клітина. Так? Так. А для власного числа Т2, воно має кратність 1, там і так одна жорданова клітина. Тобто ми маємо ось такий вигляд. Значить, ось одна жорданова клітина з власним числом мінус 2 і порядку 3. Да? Тобто у нас корінь числа, кратність корення мінус 2 дорівнює 3, йому відповідає одна жорданова клітина, ось ми маємо. І ось у нас оця от, матриця, да? Значить, ось наша жорданова клітина, ось порядку 3, ось вона. Угу. А власному числу 3 відповідає одна жорданова клітина порядку 1. Угу. Значить, для цієї жорданової клітини порядку 3 у нас все легко і просто. У нас один ланцюжок довжини 3. І дивіться, у нас другий спосіб тут вже не спрацьовує, тому що там для лінійного оператора з одним власним числом. А у нас власних чисел 2. Мінус 2 і 3. Значить, тут працює тільки перший спосіб, універсальний. Значить, що ми робимо? Вектори B1 і B4 шукаються як власні вектори лінійних операторів псі з індексом мінус 2 і псі з індексом 3. Так, ну от починаємо з вектора B1, тобто складаємо ось наша матриця, оце матриця B з індексом мінус 2. Угу. Розв'язуємо її, знайшли фундаментальну систему розв'язки вектор B1, потім для нього беремо ту ж саму матрицю стовпчик вільних членів, замінюємо на вектор B1. Розв'язуємо, це ми отримали вектор B2, який прообраз. Да? Ну, тобто все це ми робили. Да, да, це далі давайте, це вже зрозуміло. І B3 так само, як прообраз вектора B2. Угу. А вектор B4 – це просто фундаментальна система розв'язку, коли ви берете матрицю B з індексом 3. Знайшли, склали Т, зробили перевірку, все сходиться. Так. Нема питань, можна рухатись далі. Нема. Так? І останній приклад, значить, тут так само перший корінь має кратність 3, а другий має кратність 1. Але що тут маємо? Значить, тут ми маємо, що у нас буде дві жорданові клітини відповідати коренню мінус 2. Значить, у нас буде тепер ось така схемка.
Наші дві жорданові клітини коренню кратності 3, це значить 2 плюс 1, який відповідає власному числу мінус 2. І 1 корінь кратності 3, наша чудна жорданова клітина. Значить, тут у нас буде, ось у нас жорданова клітина. Одна, друга, третя. Щас. Ну, три, так. Да. Одна жорданова клітина, ось друга жорданова клітина, і ось третя. Значить, тепер, що, знову ж таки, оскільки у вас різні, у нас різні власні числа, не одне, а їх декілька власних чисел, значить, другий спосіб не проходить, а проходить перший універсальний. Наші вектори B1 і B3, знову ж таки, вони нерівноправні, тому що вектор B, вони відповідають одному власному числу, вони знаходяться в ядрі оператора ПСІ, але вони нерівноправні, тому що вектор B1 має прообраз, а вектор B3 прообразу не має. Угу. Наші використовуємо так само ту ж саму техніку, що була розглянута і перед цим. Да, значить, шукаємо спочатку ядро лінійного оператора ПСІ з індексом мінус 2, да? Значить, шукаємо ось загальний вигляд. Тепер беремо, шукаємо умови, при яких на коефіцієнти альфа і бета, при яких ця система є сумісною. Це умова така, альфа має дорівнювати нулю, бета – одиниці. Значить, за вектор B1 беремо, коли альфа дорівнює нулю, бета одиниці, отримуємо мінус 1, 1, ось. Ось він, Кувчик останній, да? Ось він, коли альфа дорівнює нулю, бета одиниці. Значить, тоді за вектор B3 беремо будь-який вектор, який є з ним не колінеарний. Шукаємо вектор B2 як прообраз вектора B1, B3, який не колінеарний з ним, ось ми все знайшли. А вектор B4 шукаємо як вектор з ядра лінійного оператора ПСІ3. Тобто, яке відповідає іншому власному числу. Да, ми це робили. Так, ми це робили все. Значить, на цьому це перший приклад, він, ну, скажімо так, найскладніший, тому що він є ключовим для розуміння усіх решта речей. Ось ми розв'язали. Так, ну що, поїхали далі. Друге, значить, з'ясувати, чи є серед матриць А, Б та С подібні. Значить, дві матриці є подібними, коли вони мають однакову жорданову нормальну форму. Значить, жорданову нормальну форму ми шукати вміємо. Значить, бачимо, що жорданові форми у нас, дивимося, жорданова форма матриці А така ж сама, як у жорданова форма матриці С. А у матриці Б інша жорданова форма. Значить, матриці А та С подібні, а Б не є подібною до них. Тобто все це далі йдуть прості, просто вправи на ще раз. Те ж саме. Так, да, все те ж саме, тільки, скажімо так, ще простіше, тут не треба шукати базиси. Визначити жорданову нормальну форму матриці А і мінімальний множичлен, якщо характеристичний множичлен має ось такий вигляд, а ранг матриці А плюс Є дорівнює 4, ранг матриці А мінус 2, Є дорівнює 3. Значить, про що це таке? Значить, дивіться, у нас є власне число Т1 дорівнює мінус 1, ось воно, да? І має кратність 3, ось наше 3. Друге власне число – це 2, ось Т2 дорівнює 2, і воно має кратність 2. Значить, скільки у нас ми розклали на лінійні множники, значить, матриця має розмірність К1 плюс К2 – 5. Тобто матриця має порядок 5 на 5. Розмірність 5 на 5 – порядок 5. Значить, дефект матриці без індексу мінус 1. А що таке без індексу мінус 1? Це якраз і є наша матриця А плюс Є. Правильно? Значить, це n 5 мінус ранг цієї матриці мінус 4, ми отримуємо 1. Значить, цьому власному числу Т1 відповідає, кратності 3 відповідає одна жорданова клітина,
А якщо одна жовтанова клітина, то це зрозуміло, вона, ну, жовтанова клітина порядку 3. Угу. Тепер цьому власному числу 2 відповідають дві жовтанові клітини, кратність 2, значить, по одному. Оця кратність двійка розписується по одному для... По одному, да. Ну, вибачайте, трошки, можливо, тут незручно. Чому? Тому що двійки змішуються і так далі. Ну, Ні, по індексу ж бачу. Да. Ну, так. Да, я маю на увазі, що це К кратність, ось ця двійка, це ось це. А оця двійка, це ось це Т, оця двійка. Значить, маємо ось таку жорданову форму оцієї матриці А. Тепер мінімальний многочлен. Мінімальний многочлен – це найменше спільне кратне. Значить, давайте так, ну, нагадаю, от якщо у нас є жорданова клітина порядку К від значення лямбда, то мінімальний многочлен цієї жорданової клітини порядку К дорівнює Т мінус лямбда в степені К. Якщо у нас є декілька, то ми беремо найбільше степінь, тобто ми беремо найменше спільне кратне. Тобто якщо у нас є жорданова клітина порядку К від індекса лямбда плюс жорданова клітина порядку L з індексом лямбда плюс і так далі, то мінімальний многочлен буде дорівнювати Т мінус лямбда в степені максимальне з оцих індексів К, L і так далі. Угу. Максимальне, не сума, а просто максимальне. Значить, скільки тут стоїть одиниця, то, точніше ось одиниця, одиниця, то тут буде степінь 1. А тут одна жорданова клітина. Так, все, можна рухатись далі? Так, так, давайте. Далі, навести приклад двох матриць, які мають однакові характеристичні та однакові мінімальні многочлени, але не є подібними. Тобто вони мають різну жорданову форму, але один і той же мінімальний многочлен, один і той же характеристичний. Це ось такі матриці А і Б. Значить, мінімальний многочлен – це лямбда мінус Т, ну це лямбда, да? Це якесь конкретне число. Могли взяти тут один, мільйон там і так далі. Значить, це лямбда мінус Т в степені сума цих індексів. 2 плюс 2 – 4, да, і тут такий сам 2 плюс 1 плюс 1. Також дасть ось цю четвірку. А мінімальний многочлен, значить, найбільша розмірність жорданової клітини тут 2. І вона ж 2, і тут 2, да? Це менше одиниці, значить ми беремо двійку. Значить, ось наша двійка тут і тут. Значить, характеристичний многочлен, мінімальний многочлен однакові, але вони будуть різними, тому що вони мають різну жорданову нормальну форму. Так, наступне. Знайти мінімальний многочлен нульового оператора і оператора проєктування. Значить, для нульового оператора у нас матриця нульового оператора в будь-якому базисі, вона є нульовою. Значить, жорданова форма її буде складатися з суми n жорданових клітин власним числом 0. А отже, це означає, що найбільший степінь у нас – це ось ця одиниця. Тобто це буде t мінус 0 в степені 1. Тобто це буде просто... Мінімальний многочлен нульового оператора – це буде просто Т. Угу. Тепер оператор проєктування, як він влаштований? Це сума двох підпросторів У і В, У плюс В – пряма сума підпросторів У і В. Да? Значить, якщо розмірність підпростора К, там підпростора Н мінус К. Да? І ми беремо довільний вектор х, то він зображається у вигляді у плюс в, то лінійний оператор забуває про другий доданок. Угу. Він просто про нього забуває.
І тоді у нас матриця лінійного оператора, значить, якщо ми візьмемо базис, узгоджений з цією прямою сумою, якщо візьмемо базис, узгоджений з цією прямою сумою, то виходить оце перші к векторів, це базис під простору У, а інші n-к векторів, це базис під простору В. Угу. То тоді у нас матриця буде ось такою, значить, ось тут по головній діагоналі стоять одиниці для К, а все решта елементи нулі. Угу. Тому що про ці вектори, починаючи звідси, ми забуваємо. Ну і тут що ми бачимо? А тут ми бачимо тоді, це ж ця матриця, вона вже і буде Жорданою нормальною формою. Значить, буде К. Буде К доданків, які відповідають власному значенню 1, буде N-К доданків, які відповідають власному значенню 0, але найбільший порядок Жорданової матриці одиниця, що в цьому випадку, що в цьому. Значить, це буде Т-1 помножити в першій степені 1 помножити на Т. Зрозуміло. Далі, значить, наступне – це використання Жорданової нормальної форми для знаходження функцій від матриць. Значить, я буквально на пів хвильки покажу ось пункт, просто щоб не писати. Значить, функції від матриць. Тут усього одна сторінка. Значить, що нам треба з цієї сторінки? Ну, тут якраз мінімальний многочлен. Значить, нам треба перше, що ми можемо, скажімо так, можливо, те важливе. Чим важлива Жорданова нормальна форма? Що від неї легко шукається функція f. Так, а тепер про функцію f. Щас, півсекундочки. Да, ось воно в цьому твердженні сказано, що функція f – це має бути аналітична функція. Значить, це функція, яка збігається зі своїм рядом Тейлора в околі будь-якої точки області визначення. Ну, давайте говорити, я не знаю, можливо, мене спеціалісти з математичного аналізу трошки посварять, але, скажімо так, це означає, що ця функція, ми її можемо шукати похідну, що вона нескінченно диференційована. Ну, диференційована нескінченна кількість разів. Угу. Ось, скажімо так, по-простому, що означає, що функція аналітична. Тобто, що ми можемо знайти похідну, скільки завгодно похідних від цієї функції ми можемо знайти. А це означає, що, ми можемо шукати по суті, експоненту, синус, косинус від матриці. Можемо шукати корені від матриці, ну, підносити до будь-якого степеня. Це все, де ми можемо шукати похідні безліч разів. Угу. Тобто це той набір шкільних функцій, скажімо так, який ми вчили. Да? Тобто от що ми вчили? Математичний аналіз 10-11 клас. Оті всі функції, вони всі, по факту, ми можемо знайти функцію від матриці. Це один момент. І другий момент. Значить, у нас є Жордан, значить, якщо нам треба знайти функцію від матриці, ось це матриця, а ми знаємо її Жорданову форму, вибачте, так, а ми знаємо її Жорданову форму А, то це означає, що ми можемо знайти функцію від Жорданової клітини і розпрягати її. І якщо у нас є функція від оцієї прямої суми матриць, то це означає, що ми маємо шукати функцію від кожного з цих доданків. Mm-hmm. Ну, це те, що по суті використовується. Тобто це означає, що Жордано нормальна форма нам корисна для чого? Що ми можемо шукати функції від матриць. Я ж кажу, саме дивовижне, що це експонента, логарифм, синус, косинус. От будь-яка фантазія в межах 11 класу.
Так, це зрозуміло, да? Так. Все. Тобто це маленький, і повертаємось назад. Значить, розв'язати рівняння. Значить, цей приклад також він дуже є показним, тому що рівняння яке відносно матриці х? Квадратне, правильно? Угу. І ми знаємо, от якщо ми беремо звичайне квадратне рівняння, то в школі ми вчили, що квадратне рівняння має не більше двох коренів. Правильно? Так. Основна теорема алгебри, яку ми розглядали в кінці першого семестру, вона також говорить, що не нульовий многочлен, точніше, не сталий многочлен над полем комплексних чисел степені n має завжди n коренів. Так от, дивіться, що ми бачимо. Ну, по-перше, значить, ми маємо що зробити. Давайте так, вже просто поговоримо про відповідь. Так от, після того, як ми розв'яжемо, ми побачимо, що це рівняння має аж 4 корені. Тобто те, що я казав в кінці першого семестру, про те, що наприклад, многочлен над полем має, многочлен степені над полем має не більше, ніж n коренів, це ще також треба довести. Це доволі нетривіальна теорема. Тому що можна взяти якісь алгебраїчні структури. От, по суті, що таке x квадрат дорівнює? Це многочлен над кільцем матриць. Да? Так от він має, конкретно цей многочлен має 4 розв'язки. Тобто і зовсім не 2. Як хотілося б, або як нам думалось би, виходячи з аналогії з теорією многочленів над полем. От це такий, скажімо так, матеріал для того, щоб подумати і зрозуміти нетривіальність тих речей, які нам здаються тривіальними, оскільки ми їх там розглядали якось в школі, ще якось. От. Тепер повертаємось до нашого прикладу. Значить, що нам треба зробити? Для того, щоб знайти функцію від матриці А, а нам треба знайти, яку функцію насправді, що ми хочемо зробити. Нам треба ось розв'язати, якщо x квадрат дорівнює, то x буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратний із А. Угу. Правильно? Так. Тобто нам треба знайти корінь квадратний із А. Значить, ми не вміємо шукати корінь квадратного з А, ми вміємо шукати корінь квадратний з жорданової форми. Значить, ми переходимо до жорданової форми. Ось ми перейшли до жорданової форми. Тепер за формулами оці спряження t і t в мінус першому ми виносимо за функцію. Значить, для жорданової форми ось ми розписали ця жорданова форма. Це те, що ми знайшли перед цим. Ну, я сподіваюся, тут це легше, простіше. Тут матриця 2 на 2, тобто там не має бути взагалі ніяких проблем. Це навіть не це практичне, а попереднє. Це просто зведення до діагонального виду. Значить, тепер за формулою, що показував в лекціях, корінь квадратний з прямої суми – це дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з кожного доданку. Mm-hmm. Корінь квадратний з кожного доданку – це оскільки жорданова клітина порядку 1 від 4, це і буде просто число 4. Тобто це і буде плюс-мінус корінь квадратний з 4. Там формула є, тобто це конкретно для цього плюс-мінус. Ось це дає плюс-мінус біля кожного з цих елементів, і оце розмаїття плюсів-мінусів дає нам 4 варіанти. От тому у нас виходить 4 розв'язки. Ну, хто не вірить, може піднести ці дві матриці до квадрату і переконатися, що ми дійсно отримаємо початок. Ну, тобто вихідну матрицю А. Так, можна рухатись далі? Так. Давайте, тут вже не дуже багато, значить 7-7. Для яких значень P існує границя? Знову ж таки, ми зводимо до жорданової нормальної форми. Коротше, границю ми переносимо і ось отримаємо відповідь. Ну, я думаю, тут кожен зможе розібратися, це все, в принципі, тут просто жорданова нормальна форма.
Дивіться, що у нас тут важливо, що у нас ось ця матриця в степені n. Да? Тобто нам, ми хочемо піднести до степені n оцю матрицю. Буде степені n, коли n прямує до нескінченності. Отже, ми оце підносимо до степені n, і оце все проходить далі. Тобто, я сподіваюся, тут це стане легко, просто зрозуміло. Подивимось. Це такий приклад, скажімо так, на зацікавити, що от математичний аналіз тут можна використовувати. Далі. Використовуючи ЖНФ, обчислити матрицю в степені 100. От улюблений мій приклад у тому сенсі, що дехто може спробувати підносити до степені 100, да, різними способами, от можна через Жордано нормальну форму. Знайти експоненту, тобто це є в степені, да, чогось. Експоненту від матриці 3 на 3 і логарифм від матриці. Наше, знову ж таки, все починається з того, що ми зводимо до Жордано нормальної форми і шукаємо матрицю переходу до Жорданового базису. А далі все за формулою. А в степені 100, це оце в степені 100, значить, спряження можна винести за дужки, те, що залишається, ось у нас залишається, да? Піднести до степені 100 цю матрицю вже можна і так, а можна і, скориставшись, це означає кожну Жорданову клітину піднести до степені 100. Ну, там формула є, давайте я ще раз її нагадаю, щоб ось вона та формула, про яку я кажу. Тобто, дивіться, якщо у нас Жорданова клітина порядку 1, то це просто буде значення функції від цього власного числа. Якщо Жорданова клітина порядку 2, то це буде у нас ось цей шматочок. Це буде ось цей шматочок, так? Да? А от для порядку 1 це просто функція від власного числа. От тому тут, скажімо так, це просто... значить, 2 до степені 100, 3 до степені 100, підставляємо те і зробили ось наше від. Тепер експонент, коли ми шукаємо, так само, значить, Жордану нормальну форму, Жордану нормальна форма у нас, ось вона, ось Жордану нормальна форма, да? Ну така простенька матричка. Значить, експоненту, значить, те спряження, оце те і те в мінус першому, можна винести за знак експоненти, підставляємо. Експонент, це сума цих Жорданових клітин порядку 1, значить, це експоненти від кожного власного числа, да? Значить, отримали, перемножили і отримали ось у нас експонент. Значить, для випадку це... Значить, тут що у нас виходить? Тут у нас виходить, значить, у нас вже з'являється Жорданова клітина порядку 2. І для неї експонента шукається ось за цією формулою. Тобто це функція від лямбда, а тут похідна функції від лямбда. І оскільки похідна від експоненти дорівнює експоненті, то тут у нас буде, якщо ми будемо Жорданову клітину порядку 2 від лямбда шукати експоненту, то це буде просто ось така матриця. Все решта – справа техніки. Значить, підставили, отримали і відповідь. Значить, так само про логарифм. Значить, для логарифму все те ж саме робимо. І ось формула для логарифму, оскільки похідна від логарифму натурального – це одиниця на х, то логарифм від Жорданової клітини порядку 2, він буде мати ось так. Тут по головній діагоналі логарифм лямбда, а тут одиниця на лямбда. Все решта підставляємо і маємо. І врешті-решт остання задача довести, що значення многочленів від двох многочленів від матриці А будуть однаковими, а многочлени у нас різні. Значить, коли у нас значення буде однаковим? Коли значення, коли матриця А буде коренем многочлена H від Т, де H від Т – це різниця цих двох многочленів.
А коли матриця А буде коренем многочлена? Коли многочлен буде ділитися на мінімальний многочлен матриці А. Значить, шукаємо характеристичний многочлен матриці А. Він, вочевидь, оскільки тут степені 1, значить, він же буде, вочевидь, мінімальним многочленом матриці А. А многочлен H від Т, вочевидь, на нього ділиться. А це означає, що F від А дорівнює G від А. Тобто нам, насправді, не треба шукати F від А і G від А, бо, наприклад, це, скажімо так, нам пощастило, що многочлени тут третьої степені і другого, да, могли б бути там многочленами степені мільйон, там, чи ще якимось небудь чином. Тобто, насправді, оцей метод, він спрощує. Так, ну, на цьому все на сьогодні. Якщо є питання, то на лекції. Задавайте, да, задавайте тоді на лекції. Добре. Все тоді закривайте. Зупиняємо демонстрацію і